Давай. Тут не то, що цілина, тут прямо асфальтна дорога. Дуга мешает. Пять сантиметров после ну сеялось. Там не углублялось, оно, можно сказать, на лету все было. А люди бачили, а ты читаешь? Вони, ну, они ж не понимают, что они думают, что я так углубился и погнал на всю. Ні. Привет, народ. У нас сегодня снова январчик будет. Едем фрезеровать. Ще будем цілину фрезеровать. Я не знаю, цілина років 30, саме менше. В садку ніхто нічого не робив. Ну і да, я намарами не хочемо шатати. Там він фрезерував тоді на повищених передачах. Там він, я не знаю, заглублював, ну максимум сантиметрів 10. 5, десь 5-7. І то, тут після того, як сіялось. Питає чоловік, як краще фрезу почистити. Ти маєш від, ну, віду від землі? Так, да, після ну, роботи. Та як руками почистив від роботку і масло помазав? Руками так просто не почистиш. Я знаю, що Ваня любить дивитися январчика. Ну, вперед! Апарат, конечно, апарат мрії.
Хочу застяти момент, іменно як він розвертається на поворотах. Куріння перебиває. Кущі росли. Ану, розворот. Да, розворот, звісно, це що-то з чим-то. Пам'ять фрези, обалдена штука. Я вам кажу, тут не оралось, не копались дуже багато років, бо я тут по сусідстві живу, то я знаю. І знову фантастичний розворот. Дастіс фантастіс. І хто б там що не співав, да я би МТЗ за такі гроші, та я би і рядом МТЗ не хотів, щоб він стояв. Писали мені із прошлим відео, Донфен пробив, моторчик урчить. А земля важка капець. І приза ходить землю, ну по самий вал. О, це мені вже подобається. Ще передачі давай. Там куски трави ростуть, видно, що опущилася вже давно тут травичка.
А ви коментуйте, коментуйте, не стесняйтесь. Що не так, що так робимо? Ми тільки учимося. Ну, коляскою далі не можу під'їхати, бо він тут отак файно вкопався. А що означає розворот на місці? Скажіть мені, будь ласка, МТЗ би так розвернувся на такому пространстві маленькому? І зробив би таку роботу? Думаю, що ні. О, Артем! Не здав. Чотенько получається. На цьому, певно, буду дякувати за перегляд. Всім удачі, все буде Україна. Але це ще не все. Ми думаємо, що зараз вцепимо борони мої, сцепку. І ще прийдемося тут борінками, тут порівняємо. Так що, все буде Україна. Дякую за перегляд. Всім удачі.